У світі триває пандемія коронавірусу. Аби уповільнити швидкість його поширення, генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я доктор Тедрос Аданом Гебрієсус закликав усі країни тестувати на коронавірус якомога більше громадян. В Україні проводять два види тестів для діагностики COVID-19 за допомогою тест-систем та експрес-тестів. Перші використовують лише у лабораторіях зі спеціальним обладнанням методом полімеразної ланцюгової реакції ПЛР. Для цього в людини береться забір крові. Таке тестування вважають більш точним, оскільки воно працює з ДНК за допомогою ПЛР. Експрес-тести можуть проводити будь-які лікарні. Вони виявляють непрямі ознаки вірусу, оскільки працюють з антитілами – це білкові сполуки, які виробляє організм у відповідь на вірус. Щоб зробити експрес-тест, у людини роблять забір капілярної або венозної крові. Фахівці не заперечують, що лабораторний тест є точнішим, адже якщо експрес-тест негативний, це не означає, що людина цілком здорова. Проте швидкий тест показує, чи є у людини антитіла до коронавірусу. Виявити пацієнта, інфікованого на COVID-19, в перші дні важко. Якщо людина захворіла нещодавно, то експрес-тест не покаже хвороби. Проте лікарі пояснюють, що швидкі тести все ж потрібно робити, до чого закликають і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Бо якщо, наприклад, є пацієнт із пневмонією і такий експрес-аналіз покаже позитивний результат, то це дає 95% підтвердження того, що у людини COVID-19. В Україні зробити експрес-тест можна як у державних, так і у приватних клініках. Медики наголошують, що позитивний результат експрес-тесту обов'язково перевіряється лабораторно. На початковій стадії COVID-19 має такі ж симптоми, як інші гострі респіраторні захворювання. Тому у разі появи перших симптомів ГРВІ невідкладно зверніться до свого сімейного лікаря. Зараз в Україні для виявлення COVID-19 використовують діагностику виключення. Спочатку лікарі перевіряють, чи не є симптомів грипу. Якщо цей діагноз не підтверджується, пацієнта перевіряють на інші віруси. У разі отримання негативних результатів людину перевіряють на COVID-19. Зробити експрес-тест варто людині, яка приїхала з країни, де є спалах, якщо особа контактувала з людьми, котрі приїхали з-за кордону, а також у разі виникнення симптомів коронавірусу – висока температура, сухий кашель, ломота у м'язах, важке дихання, або якщо у людини негативний результат тесту на грип. В зв'язку з пандемією ми проводимо швидкий тест на виявлення імуноглобулінів М і G COVID-19. При появлении у вас жалоб на сухость слизистых оболочек верхних дыхательных путей, сухой кашель, повышение температуры тела, при отягощенном эпиданамнезе вы можете обратиться к нам для проведения экспресс-диагностики на коронавирус. Вы можете позвонить нашему администратору, и он по предварительной записи организует вам специализированную бригаду скорой помощи для забора крови на дому. На следующий день результат мы вышлем вам на электронную почту. За даними офіційного сайту, створеного для інформування населення України щодо захворюваності на COVID-19, станом на 2 квітня протестовано майже 4 тисячі людей. Хворих на COVID-19 в Україні вже 804 особи, одужали 13 людей. Також зафіксовано 20 летальних випадків.